Ось і прийшла до завершення програма «Схуднення 8 тижнів». І сьогодні нас з Оксаною останнє тренування. Для Оксани, звичайно, я приготувала невеличкий подарочок. Привіт! Протягом програми ми схудли на 10 кілограмів з Оксаною. Для того, щоб тебе ніколи не виникло бажання вернути ці 10 кілограм, сьогодні ти будеш з ними рухатись. Тому ти одягаєш обтяжувачі вагою по кілограму і береш бодібар вагою 8 кілограм. Будь ласка. За ці тижні ми з Оксаною пережили дуже багато. Перемоги, зниження ваги, зменшення об'ємів, радість, натхнення, наша мотивація ще більше зростала. Але були і гіркі моменти. Оксані було важко. Це просто чудово, почувається просто прекрасно. Я ще не прийду. Я серйозно, сил не маю. Все, я пішла. Оксана не могла виконувати всіх моїх рекомендацій. Їй було дуже важко адаптуватись до стрибків, до інтервальних тренувань. Оксана перейшла вже на 8-кілограмовий бодібар. Сила стала значно більшою, м'язи стали більш пружніші. Ще трішки. Так, Оксана! Однією! Нема друга, нема допомоги друзів! Але ми це все разом пережили. Веселіше! Ця Світлана несе Галя воду, коромисло гнеться, а за ней Іванко, як барвінок в'ється. Як заставляє мене робити інтервальну тренування, включає музику, і поки я пашу, вона танцює. Стане збоку і танцює, ви розумієте? Я на неї дивлюся, під мене тече, а вона скаче. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Супер. Раз, два, раз, два. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Працюємо? Ну, тут в дійсності так і було. Я ще не включу, вона собі скаче збоку і з мене сміється. Оксана молодець, правда? Початкова вага Оксани 105 кілограм. За 8 тижнів я розуміла, що більше 10-15 кілограм ми не скинемо, тому що це буде шкідливо для її здоров'я і це погано відіб'ється на стані її шкіри. Взагалі-то, коли я прийшла на цю програму 8 тижнів, я думала, що я зразу за 8 тижнів вся буду худенька. Розумієте, вся і схудаю. Але коли я похудала тільки на 10 кілограм, я дуже засмутилася, можна так сказати. Думаю, ну що тут такі 10 кілограмів? 8 тижнів старалася, тільки 10 кілограм. Але надія мене не покидає. Я не засмучуюсь, ні. Я буду далі. Я думаю, що ви мене ще побачите зовсім в інакшому. Сексі Оксана. Улала. Ще раз 8 тижнів і буде ще мінус 10 кілограм. А там побачимо, наскільки мене хватить. Мене надзвичайно радує Оксана на раціон. Ви знаєте, харчування в мене насправді змінилося. З двохразового харчування в неї 5-6 прийомів їжі. Я тепер звертаю увагу на такі речі, на які я ніколи, про які я ніколи і не знала. Наприклад, що є майонез 30-відсотковий, що є сметана 10-відсоткової жирності. І навіть деколи дивлюся, ну, навіть не деколи, а тепер завжди дивлюся, скільки має калорій, який продукт. Ви б знали, скільки сімочки пікалорійні, я ніколи не знала їх. Запитайте всіх мам, сидять і плюють, поки діти сплять в колясці. Вона виключила практично всі прості вуглеводи. Вона вживає складні цільні зерна, вона вживає багато овочів, вживає фрукти до обіду. Чесне слово, дуже міняється взагалі раціон, навіть коли ти приходиш до хати, і там були сварки з мамою, бо вона принесла сметану 20% і каже, це для тата. Я кажу, ну то купи йому 10, буде для всіх. Я вам скажу, це навіть і дешево. Я вам скажу реально, тому що раніше ти купляла кучу продуктів, ще купляла туди кучу майонезів, і завжди ти наготовлювала, виварювала, а тепер якось все попроще. Що хочу ще сказати, Оксана почала пити значно більше води. Вона каже, що зі мною сталося, тепер не можу без води, я постійно п'ю, постійно йду кудись, зі мною мусить бути пляшка води. Тобто, якщо вам не лізе вода зараз, це не означає, що цього не станеться через 8 тижнів. Оксана тепер просто без неї не може. Коли вона мені сказала випивати 3 літри за день, я думала, що це для мене розплюнути. Коли я собі поміряла, 3 літри за день не так уж і просто випити. Але тепер я її стала пити просто набагато частіше. 3 літри за день для мене
раз плюнути. В дійсності, п'ю на тренувальні, п'ю перед тренувальною, після тренувальні і вдома дуже часто п'ю. Вода – це взагалі супер, я тепер без неї реально не можу. Саме головне, що Оксана зрозуміла режим харчування, як вона має харчуватися по-дальшому. Тобто в неї вже не буде такого, от закінчилось 8 тижнів, все, я йду на своє подальше харчування, я це все кидаю, я сідаю з цієї дієти. Здорове харчування – це не дієта. Я собі дозволяю практично все. Просто тепер я звертаю увагу на те, що я колись взагалі не звертала уваги, про що я раніше ніколи і не знала. Вона от зі мною ділася, каже: Світлана, я приходжу на ринок і я просто дивлюся на цей продукт, який я завжди, рука моя тягнулася до нього, тепер ні, вона до нього не тягнеться, вона від нього навпаки сіпає. Я розумію, що це не те, що мені потрібно. Ну от гуляю я з друзями. Гуляю я з друзями, а в них як не бігбургери, як не кока-кола, то морозиво, то десерти. Ну так і рука туди і тягнеться, але якщо чесно, в мене вже немає від того такого захоплення. Я, по-перше, як хочу, в мене зразу таке, що мені це не бажано, а потім зразу Світлана в голові. Оксана, я тебе бачу. Що мені це не можна на даний момент, тому що я худну. І я розумію, що в ідеалі мені можна це попробувати, але в мене немає такого від того вже такого, такої ейфорії, можна так сказати, як було колись до того. Вона розуміє харчування, вона розуміє тренування, разом це плюс, разом це ідеальна фігура. Оксана не така сильна, як здається. Вона не могла пережити дослідний масаж. Це чудова процедура, вона і підтягує шкіру, і позбавляє тих всіх корочок. Оксана сказала: ні, Свята, я не можу, мені тяжко, ну не буду я її стріляти. Хоча я перший раз не кажу: Світа, більше не піду. Кажу: Оксана, піди. Другий раз буде краще. Пішла другий раз. Світа, не можу. Кажу: Оксана, піди. Третій раз пішла. Все, я більше не піду. У мене синяки. Мені сказав масажист, що в мене дуже близько капіляри. І що із-за того мене дуже болить. Болить так болить. Це, звичайно, не на плюс, але що робити? Добре, що я не стояла на контрастному душі. Що мене шокувало, це коли в кінці останніх 2 тижнів Оксана пропала на 4 дні. Звітів нема, дзвінків нема. Де Оксана? Гості приїхали. Приїхали гості, Оксана їх забавляла 4 дні і забула про програму. Ой. Звіти були, потім вона вже мені їх показала, не з найкращих. Появляються продукти, про які ми зовсім не домовлялись. А від чого вона не дописала. Саме гірше, що впливало, це алкоголь, який був після 18.00. І алкоголь, він сповільнює дуже одну речовину. А ми ті всі тижні це і робили, що його розганяли, просинали його, давай, швидше, малиш, а тут... І, звичайно, мені прийшлось показати свій характер злого тренера. Тренування було таке, що Оксана ледве виходила. Вона виходила така, і після цього вона не хотіла бути поганою дівчинкою, а ставала хорошою дівчинкою. Походи по кругу, подумай. Відчуй це. Відчуй ті 10 кілограмів на собі. Запам'ятай це відчуття. Я надіюсь, ти відчуваєш, наскільки тобі важко так це тягти на своєму хребті. А тепер зніми цей бодібар, зніми з себе обтяжувачі. Ти відчуваєш легкість? Я думаю, що ти відчуваєш. І скоро тобі буде ще легше. Оксана дуже молодчина. Твої об'єми зменшились, твоя вага зменшилась. Тепер ти все знаєш, що робити. Тепер твоє основне завдання – вберегти вагу і продовжувати ще худнути, так? Тому що Оксана сказала, що це не те, що вона хоче ще менше. Вона розуміє харчування, вона розуміє тренування. Разом це плюс, разом це ідеальна фігура. Ви побачите фігуру пісочник, пісочний силует. Оксана, дай руку. Ми з Оксаною доб'ємося всього. Всього. Так, Оксана? Всього. Всього. Привіт! Привіт! Зараз початкова, кінцева... Юху! Ідея! То в нас все сталося, Я буду старатися, я буду все далі, і думаю, ми ще з вами зустрінемося і побачите мене ще меншою.